Дивіться. От Едельвейс. Ми тут під'їхали до нього. А тепер перебіг завалю. От воно. Це бетонна штука. Просто порозчитали. Є, є, є. А покажеш? Я теж подивився. Куди вони сідають? Це прямо, 300 метрів. Це розібране здання. Ага. Ми знаходимося на державному кордоні України. Практично за нами вже територія Московії, Росії. На даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми передбачаємо будь-який варіант розвитку подій. Але в той же час, як ви бачите, саме трьома під контролем. Перевіривши свої підрозділи, впевнений, що ми готові до натиску ворога. Ми стримуємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу навіть дійти до Чернігова. Слава Україні! Героям слава!